Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Так, ви готові? Так, ми готові. Все, хлопці, давайте, погнали за мною. Прикривайте на другому. Якщо почнеться якась хурма, я Діму хлопців забираю вниз. Просто щільний вогонь по їхніх ймовірних точках. І ми звалюємо. Все, рухнули. За тобою? Так, так, так. Пішли. Швидко, швидко, швидко. Все, все, все. Ось там уже все, там вже ворог. Дуже багато спаленої техніки. От зараз ми просто як мішень, як на долоні. Ось попереду розбитий міст. Ти що, провокаторша? Жити набридло? То просто дитину не побачите. Скільки коштує твоя голова? Молодий чоловіче, ви затримуєте чергу. Він взагалі-то знімає. ЗСУ йде, ЗСУ поруч. Такі емоції. Клас. По машинах і валимо. Сідай вперед ти. Херсон. Надзвичайно важливе в усіх сенсах місто на півдні України. Навесні 22-го це був єдиний обласний центр України, який вдалося зайняти окупаційним військам. Я кинула окуляри, ручку і почала чути ці вибухи. Взяли, пов'язали, вивезли. Мішки на голову повивозили. А вже восени вся країна святкувала довгоочікуване звільнення Херсона. Не сонце, правда, так. Оце так круто. Приїхав. Рік тому ми були першими журналістами, які потрапили до щойно звільненого Херсона. Атмосфера, от я такого ніколи в житті не відчував. А через рік після великої херсонської перемоги ми повертаємось, щоб побачити, чим живе деокуповане місто. Бомбашить дуже сильно. Так і працюємо. Мобілку навіть громко не включаєш, щоб чим було, де пахне. А тут є небезпечно взагалі? Немає. Разом з нами ті, чим розумом та зусиллями звільнявся Херсон. Андрій Ковальчук, генерал, який керує обороною півдня, розробив план по деокупації Херсонщини. Та Олександр Тарнавський, той, кого після блискавичних перемог на Харківщині призначили очолити український наступ на півдні. Скільки за вас давали? Мінімально 2 мільйони русських. Ми бажаємо, щоб їх так звільнили, як вони нас звільнили. Ми залишимо фото, як ти виростеш, тобі покажемо. Слава Херсону! Листопада 22-го року почали з'являтися новини, що в Херсоні росіян більше немає. На той час інформації було настільки мало, що ми поїхали в Херсон, аби переконатися в усьому особисто. Ми в 30 кілометрах від Херсону. Ой-ой, як тут все розбито, подивіться. Так, видно, що дуже жорстко все. Ось це от розбиті бліндажі, розбиті блокпости, згорілі заправки. Але це особливий святковий день, тому що, по суті, сьогодні вперше заходять українські війська до Херсону. Ми рухались по трасі Миколаїв-Херсон та наближались до смуги, яка довгі місяці була лінією зіткнення. Видно одразу, якщо так подивитись по трасі, дуже багато слідів того, що були бомбардування. На дорожньому покритті видно вирви від ракет, від мін, пошкоджені лінії електропередач, багато уламків. От ти як рознесено, подивись. Охреніти. А що це? Це російські БМП-3. Бачиш, здвоєна гармата, 100-мм і 30-мм. Вже рік, як звільнений Херсон. Херсон – це символ перемоги, символ звільнення. Але важливіша складова – це звільнення не тільки Херсону, а правобережжя України. Бо під загрозою була і практично вся Одеська область, і Миколаївська область, напевно, і частина Вінницької області.
для суспільства важливо теж підкреслити, що і Одещина була частково окупована. А це саме острів Зміїний. Якщо противник залишався на сьогоднішній день на острові Зміїний, то у нас вдоль берега Чорного моря, повірте мені, ні одна плотка, ні один катер не ходив на сьогоднішній день. Оце у них було стратегічне завдання – відрізати нас від моря і суходолом вийти до Придністров'я. Як ми змогли протистояти? А нас виходу та не було іншого, як захищатися. Підключилися всі практично, місцеві мешканці, і всі, хто міг тримати зброю в руках, мобілізувалися. І відповідно, що нанесено було максимальне вогневе ураження. Вже під кінець березня перші доповіді Путіну були про те, що треба з правобережжя уходити. Військові розуміли, їхнє командування, що вони довго не втримаються. Путін, звичайно, сказав стоять насмерть. Вам вдалося взяти участь у поки що найбільших наступальних операціях за цю повномасштабну війну. І з харківського напрямку ви переїхали на Херсонський. Коли вам повідомили, що вам треба прийняти цю надважливу естафету, пам'ятаєте свої думки? І пам'ятаєте, коли це було? В кінці вересня. Поступило ряд дзвінків, які, знаєте, треба взяти негайно, тільки не знаєш, в якій послідовності їх взяти. І саме тісно, що навіть дзвінок був від президента. А у вас були пропущені? Пропущені, так. Да. Просто дзвінки були. Якщо не секрет, як ви пропустили такі дзвінки? Це не позаздриш? Ну, я скажу так, от вечірній час, коли, знаєте, от, вирішив піти помитися і оставив телефон на лавочці. От. Виходжу, дивись, піднімаю телефон, а в мене... А у вас телефон? Да, це, да? Ну. Срочно щось? Ні. Зараз це вже не президент? Ні. Ми обірвалися дзвінком на виходити ви з душу. Виходжу з душу, обично піднімаю трубочку і дивлюся, в мене телефон весь красний від непіднятих дзвінків. Головком начальник генерального штабу, командувач і крайній такий – це президент. І я на лавочці присів. Що ж могло трапитися за цей час? І кому ви першому подзвонили? Ну, перше подзвонив командувачу на той час. Пану Сирському? Да, це був генерал Сирський. Я, а це не шутка? Ні. А що робити? Телефонуй. І так по телефону була надана така довіра, очолити даний напрямок. І десь через 24 години був вже там. Це посад Покровський, так? Так. Все літо тут йшли дуже жорстокі бої, ми виходили сильно відсунути лінію. І от сьогодні, по суті, другий день після відходу росіян, окупантів. Я реально не думав, що буде так от. Як варвари, грубо кажучи, біжать, все трощать, ламають. А у мене тітка тут, мамина сестра, на сусідній вулиці. Хати вже немає, вже все, не буде сюди повертатися. Цей населений пункт, за який ми зараз під'їжджаємо, це посад Покровський. За посад Покровським там вже була лінія оборони. Дуже добре пам'ятаю, як проїжджали це місце 22-го року. Тут зовсім інша картина була. Так. Все було в уламках, все було зруйноване. Була страшна, звісно, картина, і хати ці розрушені. Зруйноване все. І розрухи, яка є в будь-якому селі, да? Можна дивитися на розвалений забор, будинок. Але якщо попадають речі, такі як дитяча коляска, дитячі іграшки, це торкає дуже. І думаєш, Боже, ці ж діти невинні. Чому вони мають страждати? Да? Чому вони страждають, ці діти? Вони ще нічого поганого не зробили за своє життя. А вже випала їм така доля, да, терпіти оце все. Певний проміжок часу у нас тут був пункт управління одного підрозділу. Звідси, з підвала, хлопці керували своїми підрозділами. Це все, що залишилось. Там нижче в підвалі був пункт управління.
Зайшли сюди, воно було трошки пошкоджено це приміщення. А далі весь проміжок часу, постійно прильоти, вони в таких умовах, що там керували звідти. Представляєте? Ти знаєш, да, що знаєш, вони знають, да, що вони... ти тут. Да. І вони сюди цілять постійно. Я впевнений на 100%, що хлопці, які тут виконували задачі, в таких умовах, да? От. Їм просто не було часу і не було можливості думати про якийсь рівень небезпеки. Скільки зараз ми від фронту? Яка відстань? Десь порядка 40 кілометрів. 40 кілометрів. Тобто сюди долітають ланцети? Долітають. За вами полюють? Ви ціль? Да, ціль, да. Офіційна ціль. Вони навіть в публічних джерелах писали, що Ковальчук розшукується. Да, да, є таке. Тобто тут нам скільки можна стояти? Ми вже маємо виїжджати, тому що... Не можна більше стояти? Да, тому що і безпека для місцевих мешканців, перш за все. Ну і для нас, відповідно. Це ми під'їжджаємо до рубежа, який утримував агресор. Оці поля ще заміновані, щоб ви знали. Так, бажано, щоб йшли слід в слід. Слід в слід, бо тут ще не розміновано, так? Так, що може бути десь 7 мін. Бачите, наскільки тут противник теж був укріплений і непогано вибрані самі позиції, тому що технікою сюди не дійдеш. Це ж просто зрошувальні канали, по яких з Дніпра йшла вода і живила сільське господарство. Так. Тобто ці канали стали бар'єрами? Так, да, практично вся місцевість на Херсонщині саме отака. Поле, канал, лісопосадка, поле, канал, лісопосадка і так далі. Це як вони ховали техніку, бачите? Заїжджала туди техніка, і вони умудрялися, бачите, перекривати такими плитами. Ось тут такі нори понаривали. Відривали нори. От, ви уявляєте, яка висота, який слой землі, 3 метри. Глибину. І навіть за умов, що артилерію ти працюєш по позиції, ти практично його не можеш вибити з тої нори. Можна підкреслити, навіть зробити певний висновок, скільки снарядів звідси, з цього місця, прилетіло в посад Покровський, по нашим військовослужбовцям, по нашим хатам. Навіть на цій позиції раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім снарядів тільки з цього місця вилетіло. А скільки таких місць тут вдоль? Тому посад Покровський розвалений просто. Так, так, так. Ми підривали оці дамби, канали для того, щоб пройти можна було. Робили, скажімо, бреш в обороні. От таким чином і рухалися вперед. І тут вони втрачали, дуже багато втрачали. Бачите, це ж осколки від наших мін, снарядів і так далі. Надо дати должне, їхні війська в цьому напрямку були хорошо підготовлені і навчені. Але любу оборону можна прорвати, любу. Якщо, перше, ми обізнані раз, якщо засоби дозволяють, і навчені війська. В листопаді 22-го не можна було просто так взяти і проїхати по цій трасі до Херсона. За 20 кілометрів до міста, на перехресті, ми раптом отримали команду від військових, що потрібно з'їхати з головної дороги. А, це ми об'їжджаємо, виходить? Ми не напряму їдемо, так? Об'їжджаємо, так. Скоріше за все, що там заміновано. Тобто важливо розуміти, що тут все, що починається від обочини, це все потенційно заміновано. Багато подарунків в лапках залишили росіяни, коли відходили. Так, дуже багато військ підірвалося завчора, позавчора. Так, от за ці два дні навіть, так? Глянь, врожай навіть не збирали. Скільки перцю. Думав вийти, нарвати, але без ноги проповзти, так? Так. Врожай перцю, але теж не випадково не зібраний, скоріш за все замінований. Я скажу, 45% успіху їхньої оборони – це було від ділянок місцевості, там, де вони замінували. Тим більше вони готувалися теж до оборони на цьому березі не один день.
Кожен вояка російський вважав за необхідність оградити себе ще одним мінним полем. Були випадки, коли за таких умов і підривалися на своїх же мінах. На сьогоднішній день і цивільні підриваються, і військові десь підриваються в ході розмінування. Але ця проблема, я вам скажу так, що ще на роки, можливо, і на десятиліття. Дуже зворушує, як люди зустрічають. Жінки сльози на очах. Країна зміниться просто колосально. Тому що люди зрозуміли, що таке добре, що таке погано. Вже будуть цінувати кожну ось цю дрібницю. Я так впевнений. От Херсон 4-5 кілометрів. Та сама легендарна Чорнобаївка. За 4 кілометри на під'їзді до Херсона знаходиться легендарна Чорнобаївка. Це невелике селище прославилося на увесь світ через події, які відбувались на місцевому аеродромі. Росіяни регулярно зазнавали тут значних втрат, але не переставали стягувати сюди все нову і нову техніку. А всі українці радіючи вели рахунок 5-0, 10-0, 25-0 на користь ЗСУ. Чому саме Чорнобаївка і що насправді тут відбувалось, спробуємо розібратись. В чому стратегічне значення Чорнобаївки? Противник скористався тим, що там розвинута інфраструктура. Ну там аеродром, це можливість для взльота посадки авіації, а саме вертольотів. Вони виставляли свої засоби зв'язку, там засоби управління, і звідти управляли своїм угрупуванням, яке діяло у них на південному напрямку. Так серйозно? Так. Ось ми наближаємось до терміналу основного аеропорту в Чорнобаївці. І тут варто розділяти. Ми всі чули про події, які відбувалися на військовому аеродромі. Він праворуч. А ми їдемо на цивільний термінал. Ось так зараз виглядає під'їзд до головних воріт в Херсон. Повітряних. Тут не проїхати вже. Це перерите. Ось дивіться, які окопи. Нарили капітально. Просто не підступишся сюди. Навіть поставили такі блоки і шлагбаум, який проколює колеса. От йод. Тут явно техніка була. Це танки. І тут бронетехніка була. Схована. І ще бронетехніка. У них вже був час, були можливості обладнати ці рубежі, ми вже заливалися бетоном, і ми навіть вимушені були бити по заводам, откуда вони виливали там і зуби дракона, і інші, там доти, там і так далі. Капітальні укріплення, явно ніхто не збирався звідси відходити. Навіть смішно слухати про те, що відхід був добровільним. Їх просто змусили. Йти з таких позицій – просто абсурд. Росіяни просто втекли. Декорації для зйомок фільму про апокаліпсис. Кінець світу. Спалені автобуси, пазики. Аеропорт, з якого обвалилися букви. Все вигоріло, скло вибите. Під ногами теж скло. Протигази. О! Які люди малюнки наносять на стіни вже. З нами Бог і отаман Залужний. Народна любов до головнокомандуючого. Ось так тепер виглядає основний термінал в Чорнобаївці. Все це засипано уламками. Головні ворота на наш південний курорт чудовий. Ще одна особливість Чорнобаївки – це те, що територіально вони були наближені до переднього краю, там, де оборонялися російські війська. Є певні канони у військових. 80-90 кілометрів – це якраз та відстань, де мають бути старші начальники, тобто командуючим і так далі. Саме в пасажирському терміналі було обладнаний пункт управління 58-ї армії. Вздовж горизонту дуже багато спаленої техніки. Десятки одиниць. Це все техніка російської армії. Тобто тут прицільно били, влучали відмінно.
один момент на пункті управління, да, спостерігаємо, як стоїть порядка там 8 вертольотів біля аеропорту в Чорнобаївці. Всі чекають на відкриття вогню. Я маю подати команду на відкриття вогню. Я бачу, що долітає ще 2 вертольоти. Говорю, стой, стой, не спіши, хай присядуть. Кидають ці 2 вертольоти. Потім колона рухається. Ми бачимо, що рухається колона. Заїжджаємо туди ж до аеропорту Херсонського. І коли ми всі зібралися, тоді даю команду на відкриття вогню. І були серйозні наслідки для них, для росіян. Там 2 генерала загинуло в Чорнобаївці, прямо в зданні аеропорту. І дуже багато загинуло офіцерського складу. І таких, от, таких випадків було 26. Люди постійно говорили про Чорнобаївку, тому що це були одні з небагатьох таких переможних новин. Цей рахунок, за яким вся країна слідкувала, 10-0, 15-0, 20-0. Для нашого суспільства це не тільки для нашого, напевно, і для всіх, хто вболівав за Україну. На той час кожен рахунок на нашу користь це піднімало, це надихало людей, надихало воїнів. Наскільки багато нам дала Чорнобаївка? Я скажу так, що було б значно важче звільнити правобережжя, якби не Чорнобаївка. Бо значна частина сил і засобів залишилась тут, саме технічних. Да? Ворожих. Ворожих, так. Да. Тому це прискорило процес звільнення. Люблю я Чорнобаївку. Та, напевно, не тільки я. Це наша Чорнобаївка. Це те місце, яке працювало на нас. Тут зліва була знищена 2 серйозних машини наземні станції управління авіації. Дуже дорогостоящі. Вони могли управляти безпосередньо звідси всім повітряним рухом. Тобто, в принципі, це була ключова база така півдні України. Вони могли бачити звідси любе переміщення на території України. Далі управляли своєю авіацією, а саме звідси. І під час нанесення вогневого ураження ми практично знищили їхні ці технічні засоби. Сам пункт управління звідки вони керували. Тобто ми не скриваємо, що це ми розбили термінал. Так, да. Ну це вимушена дія. Ми хотіли його зберегти. Просто нас виходу не було більше. Можна знищити термінал і врятувати Південь. Так, і це стало початком звільнення Півдня. Пригадаю, я тут був, коли ми знімали «Мандруй Україною», прилітав сюди, щоб знімати Олешківські піски, щоб знімати Рожеві озера. У нас, у рідній Херсонській області, є своє мертве море. Напевно, з цього місця чемодан забрали. Десь тут я брав чемодан, да. Сумно бачити, але тепер вже після вашої розповіді розумієш, що воно того було варте. Того, да, того варте. І ми обов'язково це також відновимо. За рахунок тих, хто сюди приходив, да, небажаних, кого ми не просили сюди. І він ще буде кращим. Так, шкода втрачати, дивитися на це, що зруйновано. Але це маленька жертва в ім'я перемоги. Ось відходячи написали, ми, погане слово, ще повернемося. ВДВ сила. А вже ж ніхто вже нікуди ніколи не повернеться. Рік тому в Чорнобаївці ми зустрілися з Дмитром Марченком, генерал-майором Збройних сил України. Він керував обороною Миколаєва, тому про події в Чорнобаївці знає багато. Формували тут колони у напрямку Миколаєва. Вони хотіли зайти з усіх боків. Вони хотіли так само зайти в Миколаїв, так? Так, вони хотіли. Тобто вони йшли зухвало, вони йшли відкрито. Вони думали, що вони візьмуть кількістю, що ми налякаємося. Тому що, я скажу вам чесно, тих сил і засобів, які були на момент мого прибуття в Миколаїв, ну їх не дуже вистачало для того, щоб нормально обороняти місто. Як у нас це вийшло, ну це чудо. Чорнобаївка – це те, чому люди аплодували, чим всі пишалися. Але ніхто толком нічого не знав. Знали лише рахунок. 1-0, 2-0, 10-0. Як це відбувалося насправді все? Насправді це, я вам скажу, така дуже важка праця, дуже небезпечна праця. Треба було виїжджати за межі Миколаєва, підбиратися ближче до Чорнобаївки, для того, щоб нанести артилерійський удар. Що ми, в принципі, і робили. Виїжджали туди, в бік Олександрівки. Градами робили пуск. І машина зразу їхала. І практично кожного разу, коли вона рушала, по хвосту били. І навіть одного разу машина приїхала, побита уламками. Тобто настільки там все було швидко і небезпечно. Тобто вони розуміли, звідки ви б'єте? Звісно, вони розуміли, звідки ми б'ємо. У вас були хвилини лічені? У нас були, можна сказати, секунди.
Ну, тобто залп і після залпу навіть в багатьох випадках машина не опускала установку. Вона від'їжджала на безпечну відстань, і там вже починала ось ці всі заходи по приведенню машини для здійснення маршу. Основну роботу гради робили? Ні, гради, смерчі. Тут багато артилерії працювало. Точку У навіть пускали сюди. Дуже сильна стратегічна точка для того, щоб розгорнути тут хорошу логістичну систему. Тут для цього є все. Це, в принципі, з самого початку було правильне рішення, до першого прильоту. Але коли сюди почало прилітати, то будь-який би свідомий командир змінив би локацію. Вони цього не стали робити, вони сюди гнали. Вони вирішили, що якщо вони зариються, ось вони, бачите, тут понаривались, думали, що це їх врятує, це їх не врятувало. Про що свідчить оця їхня впертість у повторенні помилки багаторазово? Про те, що там... Це не впертість, це тупість. Я вам скажу, це просто люди зі старої школи. От вони навчені підручниками Радянського Союзу. І вони не розуміють, що треба в наш час. В нашій війні треба діяти нестандартно. Якщо будеш діяти стандартно, ти будеш передбачуваним і вразливим. От ми діяли нестандартно. Ми робили два склади артилерії. Одна артилерія працювала виключно вночі, а друга працювала вдень. Ну і виходить, десь о 10-й у нас виходила артилерія, і вона просто всю ніч їх била. Била і при тому як. Вони сіли. Я кажу, не обов'язково вражати, головне їх ганяти. От вони тільки сіли, два постріли зробили, вони підірвалися на машини і переїхали. Знову нам подзвонили і сказали, вони там у посадці зупинилися. Бити в посадку. Ми раз в посадку. І так от до 4-ї ранку їх ганяли. Все, 4-й ранку ми закінчили, 5-й ранку їм дають команду наступати на Миколаїв. Хто буде наступати? Там кисіль. Люди померзли, люди не спали просто. Геніально, просто геніально. Не дати поспати, не замучити. Не дати поспати, і просто ми їх домучили. От ми просто деморалізували їх настільки, що вони просто почали здаватися в полон. Причому масово. Ви пам'ятаєте, коли це вперше сталося? Не дато, а от взагалі як це було? На початку березня це було. Це перші нам місцеві сказали, що зайшла дуже велика кількість техніки і сіли вертольоти. І я передав цю інформацію на південь, Ковальчук командував, і вони нанесли вогневе ураження. І тоді дуже так вдало, навіть, по-моєму, вертольоти, які приземлилися, спробували злетіти, вони не встигли злетіти, вони лишилися тут на злітці. Ось це був перший раз. Ми, якщо чесно, ми думали, що після того, як ми там перші 2-3 рази нанесемо ураження, вони зрозуміють, що тут все пристріляно і підуть. Але, на щастя, вони працюють за старою школою, по книжках. От у них написано, що це вигідне місце. От вони сюди пруть. Пруть, ми їх б'ємо, і вони пруть. Ми їх б'ємо, і вони пруть. Ми коли карту забрали, у них написано по карті, що о 12:00 у них початок руху колони в бік Миколаєва. Я даю ці дані артилеристу, артилерист на мене дивиться такими очима, каже, пане генерал, вони що, не розуміють, що у нас карта? Вони, напевно ж, щось змінять? Я кажу, слухай, наводься. Він наводиться. О 12:10 нам дзвонять люди, все, колона стоїть. Починається рух для того, щоб розвертатися в бойові порядки. Кажу, все, вогонь. Ми їх накрили, приходить артилерист. Каже, блін, ну з ними приємно працювати. От у них написано, все, вони чітко йдуть за планом, за графіком. Чому така різниця? Чому ми можемо бути мобільними і швидко змінювати стратегію, а вони зупиняються в Чорнобаївці на 26 разів? У нас це нормально сприймається, коли ти спланував і в тебе не виходить. Да? Це називається не треба битися лбом об стінку. Якщо можна від цього відмовитися і зайти з іншої сторони, з іншого місця. У них це не сприймається. У них це вважається, як ти не досяг мети. Да? Ти планував, не досяг мети, і ти любою ціною маєш бомб пробити цю стінку. Для них на карті намалював, да, стрілу. Все, всі пішли сюди. Ми повністю знали про їхні пересування. Це нам давало значний пріоритет. Тому що вони там ставали тільки в колону, поки вони шикувались в колону, ми вже їх починали бити. Це люди допомагали, так? Це були звичайні люди. Це були там діти, це були там навіть бабуся нам одна. Ось тут в Чорнобаївці був дід. Справжнісінький звичайний дід, якого ми просили. А ну піди, подивись. Він, хлопці, та ви що? Холодно, я вже не хочу. Але залазив на паркан, брав бінокль, дивився і розповідав, скільки техніки, де стоїть, показував орієнтири. Ми це все наносили на карту, потім передавали артилеристам і наносили вдало вогневе ураження. Вся країна подавала, казала, о, Чорнобаївка, 2-0, 6-0, 10-0. Це перетворилось вже на жарти.
Але тут було не до жартів. Тут було не до жартів. Тому що я скажу, що саме по Чорнобаївці дві людини у нас постраждали, які виходили, давали нам ось ці розвіддані дуже важливі. Їх спіймали, у них побачили в телефоні, що вони перекидали фотографії. І доля їхня нам досі невідома. Безвісти зникли, так? Безвісти скоріше зникли, за все, було просто. Так, швидше за все, що просто замучили. Ну, я так розумію, тут ще лишається багато таких людей, яких ви знаєте, які герої. Їх лишається, їх було. Але ж ви розумієте, чому в них не зрослося з Херсоном? Тому що херсонці повстали. Вони сказали, нам не треба ніякий русський мір. Ми не хочемо, йдіть до себе додому. У нас є свій дім, у нас є Україна. У нас є своя земля, і ми хочемо на ній жити. І всі чинили спротив. Всі допомагали, хто як міг. Я кажу, що це не війна української армії проти російської армії. Це війна цілого народу. І я вам скажу чесно, що ми, військові, ми самі б не впорались. Поруч з аеропортом знаходиться одноіменне село Чорнобаївка, багато мешканців якого, залишаючись під окупацією, допомагали силам оборони України інформацією про ворога та наводили вогонь. Так, будинки побиті уламками. На той стороні вулиця Галицька, там сильно пострадали, але там живуть люди. Бажаємо здоров'я. Чорнобаївка, вітаю. Оце не очікували. Вітаю. Вітаю. Добрий день. Вітаємо. Здравствуйте, здравствуйте. Вітаю. І як у вас справи? Страшно. Важко. І в підвалах сиділи, і плакали, і обстрілювали, вікна побиті, хату залетіло. Вони були хаотично, людей стільки повбивало. Розбиті будинки, уламками, все. Дуже приємно бачити кожен день військових. Дуже приємно. Такі вдячні. Ми їх обіймали тут, чай, каву робили, печиво. Хлопчики навіть печиво приносили, дітлахи всякі. Все, що було у людей, яйця несли. Все, що було у людей, все несли. Тут така радість була. Описати неможливо. Сльози щастя? Так. Тут чоловіки навіть плакали, коли обіймали військових. Так, скажіть мені, будь ласка, а вам щось треба за допомогою? Тут є для дітей, там памперси, ні, нічого. А кому потрібна допомога? До башні. От ви приїдете, там от слідуща, там многодітна сім'я. Це ми будемо брати, і кому-то більше треба, правильно? Щасливо. Спасибо вам велике. Дякуємо. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Добрий вітаю. День. Як справи ваші? Ну, ви знаєте, у нас шок. Ми ще не можемо зрозуміти, що ми вільні. Хочете подивитися? Там безпечно. Шматочок, ну, першу лінію. Звісно. Ходімо. Намагалися машину віджати. Я їм розказала, що машина не робоча. Вони перевіряли? Ні, слава Богу, не перевіряли. У мене просто от єдине, тут теж багато собак. Зараз їх закрили. А коли вони приходили, собаки накидалися, і вони відскакували зразу. Я дуже боялася, щоб не застрелили собак. От в перший день, коли це все сталося, мені подзвонили друзі, почали о 5 ранку дзвонити 24-го числа. Почалася війна. Думаю, яка війна? У мене важлива зустріч була призначена. Яка війна? У мене так само було. Теж сказали війна. Я кажу, у мене зустріч, як же? Так. Не вірилося. Так, я сиділа в тамбурі. Ось вікна мої виходять. Я сиджу в тамбурі, думаю, ще ж пару годин можна поспати. А мене тут потурбували. Сиджу, п'ю каву і дивлюся, там от прямо ця вертолітна частина. Прилітають дві ракети і почався фейерверк. І з цього все почалося. Це, до речі, одні з перших ракет, які в Україну взагалі прилетіли, по Чорнобаївці. От саме прямо дві було і до вертольотчиків прилетіли. Звісно, був шок, я не розуміла, що робити. У першу чергу я випустила, от у мене тут собаки не бігають, але я їх випустила сюди, щоб їм хоча б було куди втікати, ховатися. Ми не розуміли, що нам робити. Далі дуже активно почали до нас заходити війська. Ось військова частина. А, ось це розбита військова. Це казарма військової частини, так. Це вона розбита 24-го? Ні, це не 24-го, це наші вже війська. Це били, коли там росіяни були, так? Так, били по рашистах. І от коли влучили саме в казарму, ми навіть боялися вилізти назовні, тому що ми думали, що наших будинків не лишилося просто. Тут детонація, 4 години тут так блискало, все летіло.
Якась допомога потрібна вам? Ось тут шестеро дітей. Там у мене неходячий. Я зараз ви теж допомагаєте? Так. Взаємодопомога у всіх, ну, так? Ну, нас тут просто... От наш перший ряд, нас тут дуже мало залишилося. А, ось тут діток багато. Тут шестеро дітей. Здравствуйте. Здравствуйте. Діма. Света. Очень приятно. Привет. Павел. Привет. Как дела у вас? Вас шестеро, я знаю, да? Слава Украине. Героям слава. Привет. И вы здесь всю войну провели, не выезжали, да? Да. Это же аэропорт совсем рядом. С той стороны. Вот, совсем рядышком. Привет всем. Многодетная семья настоящих героев, которая не выезжала. Героям слава. Здравствуйте. Да. Сидели под ракетами, под пулями, взрывалось все, прятались. Почему не уезжали? Родной дом. Есть родители старенькие, которые живут в городе. Тоже. Ну, не могли мы бы это все бросить. Одни в селе, в соседнем, в Никольском, другие в городе. Кошмар. Ну, самое сложное было, когда тут чеченцы разъезжали. Боялись. Это наши выходы. Хорошо. Все хорошо. Страшно было. Не изнасиловали, не убили. А? Вылет какой-то? Боитесь? Нет. Нет? Уже, да. Уже привыкли. Чеченцы как себя вели? Ну как, нас, слава богу, не трогали. А ну, дома расстреливали, там ездили. У вас были контакты с россиянами? Заходили домой. Ногами выбивали калитки, ворота. Заходили, наставляли стволы. Ну, естественно, сразу документы им давали в руки для проверки и сразу подпирали двери с собой. И сразу говорили о том, что дома дети. Но они хотя бы уже один нормальный там был, что он с многодетной семьи. Он сразу спросил. Говорит, сколько детей, сколько старшему, сколько младшему. И все, и нас поэтому не трогали. Я два солдата встретил вот так. Они подходили. Я говорю, ребята, что вам надо? Нам нужен Зеленский. Говорит. Я говорю, в Чернобаевке его нету, извините. Тут его нету. Чего вы сюда пришли? Зачем? Людей пугают. Прям вот так стоял с ними разговаривал. 8 месяцев. Дом-подвал. Дом-подвал. Самое страшнейшее 3 квітня. 12 или 18 залпів пішло по наших по цій вулиці. Почалася евакуація. Він підійшов: "Жінка, виїжджайте". "Чому?" "Прийде ВСУ, вас всіх переріжуть". 40 років прожили возле ВСУ, нас ніхто не перерізав, тут прийдуть і перерізають. Главное, что вы все живы и здоровы. Слава Богу. Это самое главное. У нас на нашем поселке только одного человека. Ну вот одного застрелили во дворе, второго снарядом убило в доме. В смысле, застрелили во дворе? Застрелили. Это вот так же, застрелили как во дворе, да. Ну, во дворе застрелили, он там через забор слонит. По части, ну вот так вот они развлекались, перебежками ходили. Здесь стреляли. То есть идешь, а тебя могут просто так прострелить. У нас это место, это пункт назначения их. Что самое смешное было, вот реально, это их здесь бьют, выбивают, сюда им прилетает. Мы уже знаем, что если по ним прилетело, надо быстренько спрятаться в укрытие, потому что самое вот обидное и досадное то, что они сразу кассетными били по мирному населению, именно по селу. Это было месть? Да, это была месть. Но мы знали то, что они опять приедут в аэропорт и их все равно там уничтожат. Для нас это была маленькая, но гордость. Слышно, наши бахнули, тишина. А координаты, естественно, вы отправляли. По телефону, когда общаешься, с мамой переговаривался. Я вот только сказал, говорю, там где-то, говорю, в карьере у нас стреляют. Вот, говорю, подъехали к воинской части. И буквально там минут 30. Раз прилет, два прилет. Ой, хорошо. То есть главное правило... Поговорить с мамой откровенно. Ну да, с кем-то общаешься, и да, ну а больше ни с кем и не общаемся. Ну, они что же могли прослушивать и наказывать тех, кто... А мы очень ходили с опаской, мы не брали с собой телефоны, потому что если они увидят, им не понравится, что у тебя элементарно в телефоне Telegram или Viber, за это они могли отправить так называемый подвал, то есть тебя в плен забирали. А можете рассказать про партизанский рух и який его вклад
Слава Богу, він і є до цих пір. Люди таким чином боронять свою землю. Що вони роблять безпосередньо? Да, вони надають дані, скільки противника, де, в яких точках знаходиться. А по великому рахунку, всі точні нанесення, ураження противнику, там, де масової загибелі і так далі, це, як правило, це робота розвідки, робота, що партизанів. Це ті люди, які, ризикуючи життям, да, надають такі дані, передають на нашу сторону. У нас практично кожен відсотки, напевно, 90 намагався щось робити. Чим прості люди найбільше допомагали вам, силам оборони? Ну, перше, та інформація, яка надходила від них з тої сторони, це перше. Хоча були відсоток такої, знаєте, які потребували таких відповідних там перевірок. По-друге, це віра, що вони там є і ми туди прийдемо. Воно таке оказалося, що з наближенням до Херсона, то я скажу, ми почували ту теплоту тих емоцій, які виражалися в цій перемозі, яка на сьогоднішній день вона була. Коли хлопці наші зайшли і ми побігли їх, хто в чому був, зустрічати туди, до готелю «Легенда», дорослі чоловіки, вони просто ридали від щастя. Ну, після приїзду українських військових тільки нещодавно ж звільнили. І зразу навіть природа ожила. Все село ожило. Так, люди почали ходити вулицями. У нас на вулиці побачити людину – це була велика-велика рідкість. І тут почали і люди ходити. І я нещодавно почула, як діти сміялися. І для мене це було таке здивування – почути сміх дитини. Люди вітають. Це вже Херсон, так? Ось ми цей проліт проїжджаємо. Вчора тільки спеці сюди зайшли. ССОшники. Мої зайшли, типу, пронюхали, все добре. Тоді, в ці дні листопада, різні плітки ходили, і була думка про те, що, мабуть, це така пастка від росіян. Ось зараз ми зайдемо, а там далі щось буде. Я навіть чув неодноразову думку в ті дні про ядерний удар. Багато хто очікував якихось провокацій чи пасток. Саме так, да, воно було таке враження. Навіть пам'ятаю, коли перші часи навіть в Херсоні, то таке чувство, таке якесь тут. Наче то, що щось повинно буде трапитися, але воно не трапилось чомусь. Або ми встигли швидше це зробити, чим було заплановано. Всі розуміли, включаючи і противник, розумів, що для них тут пастка. Якби вони це не розуміли, вони б не втікали з правобережжя. Хочеться більш детально про те, як вони втікали. Як ситуація бачилась з їхнього боку? І чому було прийнято це, як казав тоді Суровікін, непросте рішення? Їхні війська були розділені з таким бар'єрним рубежом, як річка Дніпро. Основна частина сил залишалася на нашій території, де ми проводили наступальну операцію. Вони розуміли прекрасно, що ця групіровка військ могла або попасти в оточення, або знищена. Для росіянина слово «оточення» – це одна із самих слабких місць. І коли вони чують слово «оточення», вони дуже професійно втікають. Бояться оточення? Дуже бояться. Тому вони вживають таких заходів, що їхнє військо максимально в оточенні не попадає. Тобто вони лучше втечуть з поля бою, але не будуть вони в оточенні ніколи. Ось під'їжджаємо до Херсона. Та сама знаменита стела. Дякуємо! Спасибі вам! Дякуємо! Прапором помаши! Дякуємо! Дякуємо, що ви! Низько вклоняємося! На під'їзді до Херсона наші захисники фотографуються з кавуном. Кавун – символ Херсонщини. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Рідна земля наша, Херсон вже наш. Патрульна поліція Херсона вже на рідній землі. Все буде добре. Знаєте, тоді такий ще був нібито флешмоб. Всі намагались сфотографуватися біля стели на в'їзді в Херсон чи на площі. У вас є фотка? Так, да, до речі, Верховний Головнокомандувач вручав нагороди саме там, на цій стелі. Дякую вам. Дякую за те, що дали потримати символ. Ось легендарна стела. І тут ще лишилися сліди окупаційної влади. Ось написано, що стела встановлена в 11-му році. На той момент мером міста Сальдо, який потім став головою окупаційної адміністрації. Тобто, як тут все перепліталося і хто виявився зрадником? Зрадником виявився мер міста. Пройшов рівно рік. Я бачу зміну неозброєним оком. Тут була табличка, отут.
була табличка, яку встановлював Сальдо, коли був мером. І її прибрали. А так, ну що ми бачимо? Квіти свіжі бачимо. Бачимо, що дихається навіть якось інакше. Це знову своє, це знову рідне, хоча воно не пропадало. Тимчасово був обмежений доступ сюди, в Херсон. Зараз з Миколаєва до Херсона можна дістатись всього лише за годину. А тоді, в 2022-му, щоб пройти цей шлях, силам оборони України знадобилося 8 довгих місяців важких боїв. Ворог відступив, залишивши по собі зруйновані села, заміновані поля і купи згорілого заліза. Та все одно результат є. Херсон вільний. Неймовірні відчуття, душевний підйом, щастя, радість. І ми заїжджаємо до Херсона. 256 днів окупації позаду. Дивіться у наступній частині фільму. Ось це переправа, по якій росіяни тікали. Женіть їх подалі, до бісової матері. Сидять по норам, як щурі. Не віримо. Ми вчора ще думали, що це фейк. От зараз ми просто як мішень. Так, небезпечно. Тут треба так тікати. Готові? Да. Максимально пригнувшись. Перший пішов. Стоп, стоп, стоп. Пригнулись всі. Пригнулись. Максимально пригнувся. Пригнувся. По машинах і валиві.